Заповнювати декларацію про доходи стане легше. Відповідну процедуру для фізичних осіб-платників податків днями спростив Мінфін. Чиновники, зокрема, зменшили кількість розділів у самому документі та об'єднали в один кілька додатків. Також із документу взагалі виключили оприлюднення низки доходів, які отримує незначна кількість осіб. А ще відомості про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру відтепер мають обов'язково розповідати лише представники органів влади і претенденти на високі посади. Із документу взагалі виключили оприлюднення низки доходів, які отримує незначна кількість людей.